Вони поїхали визволяти друга і самі потрапили в полон. Близьких друзів кіборга Анатолія Свирида нині тримають у заручниках бойовики. Проросійські найманці підозрюють українців у причетності до якихось спецоперацій. Сам Анатолій на той момент перебував у полоні, а троє його друзів та дружина Оксана поїхали на окуповану територію, аби домовитися про визволення оборонця Донецького аеропорту. Тепер подружжя хоче достукатися до тих, хто тримає їхніх друзів у полоні. Вона впізнала його серед десятків полонених. Кремезний чоловік у яскравій куртці. Це її Толік, чоловік і кіборг. Вона дивилась, як звертаються вояки до батьків. Всі, хто мене знають, бачать зараз, знають. Поможіть. Чоловіка Оксани серед них не було. Кожен, хто стояв там, да, от він просив батьків, а фактично йому просити, крім мене, нікого. Із трьома товаришами вирішили самим їхати визволяти Анатолія. На блокпості бойовиків у одного з них знайшли фото та нарукавник із Майдану, а ще магнітик. Цього вистачило, аби й самим стати полоненими. Для Анатолія, який і сам був у заручниках, звістка була найстрашнішою. Для мене це був удар більше, ніж всі ці ранення і взриви, тому що ну, за себе я не боюся. У його нозі купа осколків, поламана рука потроху гоїться. Попереду ще операція. Вони зайшли в аеропорт за кілька днів до підриву терміналу. Каже, Литову, щоб тримали. Та після другого вибуху вже нічим і ніким було битися. Це саме він сам вийшов до бойовиків, аби врятувати поранених. Ходячий боєздатний чоловік, це чоловік 2-3. Я вийшов к ополченцям з білим флагом, з тим, щоб дали коридор і бросити людей, які були б просто добиті, ну, я себе дозволити не мог. Звільнити Оксану, кажуть переговорники, вдалось дивом. Утім, учинок називають необдуманим. Поїздка в зону АТО за своїм родственником – це самоуспокоєння, самооправдання. Я не смог тебя не пустить, поэтому я еду тебя спасать. Результата это не приносит. Это довольно сложная подготовленная операция, ими должны заниматься специалисты. А от обміняти кіборгів було і справді складно. Володимир Рубан демонструє патрони. Їх йому віддав Захарченко. Это три орешка для Золушки. Если Оксана в нашей истории в роли Золушки, то вот это три орешки, которые мне отдали вместо ее мужа. Это патроны, которыми воевали кіборги. І чому не віддали мужа? Тому що це самодільні патрони, які пробивають кілька бронежилетів підряд. Цим була висказана причина і нежелання обмінювати або віддавати кіборгів. Анатолій усміхається. Такої зброї, каже, в них не було. Кіборги нічого внештатного не використовували. Найбільше, що у нас було, це ДШК пулемет. От те, що звільнять, чоловік не вірив до останнього. Тому що кіборг, тому що очі горять. Горять, я знаю, але я ж кіборг. У мене там лампочка є. Ну там я не, а тут є. Його таки дописали в переліки обміну. Тепер намагається витягнути тих, хто поїхав його рятувати. Троє друзів і досі в полоні. Сергій Руднєв, Віктор Тутов та кум Влад Пащенко. Вони причастні лише тільки до того, що їхали как мои знакомые. К этой войне они имеют отношение? Да никакого отношения они к этой войне не имеют. Мама Влада дізналась про те, куди саме поїхав її син, лише коли прийшла звістка про полон. Зная своего сына, ну, я понимаю, что он по-другому поступить не мог. Для него было, ну, важно спасти своего друга. Її сина через цілком мирну професію називають машинним лікарем. Тримав автомайстерню. В АТО поїхав перше. Удома чекає 10-місячна донечка. Каже, тяжко, але сином пишається. Ну, як настоящий мужчина може бросити жінку, яка сказала, я поїду. Єдина провина чоловіків, каже подружжя, в тому, що вони справжні друзі. Повторювати подвиг не радять нікому. Якщо хтось захоче це зробити, то цього робити не потрібно. Євгенія Цвітанська, Дмитро Сапронов, Ілля Шинкаренко. Спецкор 2+2.